Мене звуть Юрій Сидоренко. Тут є мої якісь контакти. Для того, щоб може зразу десь там записати, може комусь знадобляться. Значить, компанія «Інфотехносервіс». Ну, а саме рішення, яке я зараз якби презентую, воно називається проект The Inspection. Це він тут, якби продуктові рішення. Компанія «Інфотехносервіс», два слова, IT-компанія, займаємося розробкою програмного забезпечення. Як для локальних клієнтів в Україні, так і там за кордоном теж у нас є деякі проекти. Дивіться, буду більше, мабуть, зупинятися вже на основній тематиці, тому про те, які ми, то кому там буде цікаво, то можна буде або на сайті подивитися нашому, або окремо запитати. Значить, те, що стосується проєкту The Inspection. Я десь бачив такий вислів, він мені сподобався. Мислитель не каже нічого нового, він дещо по-іншому розставляє акцент. Зрозуміло, що я, як IT-фахівець, може, це не мій фах займатися експлуатацією житлово-комунального господарства, припустимо. Да? Але як IT-фахівець, я на протязі, напевно, вже 20-30 років, навіть може і більше, створював інформаційні системи для компаній, в яких є своя інфраструктура об'єктів. Для мене це Укртелеком з його великою інфраструктурою, як телекомунікаційної інфраструктури, так і інших об'єктів інфраструктури. Тому основні, скажімо так, питання пов'язані з експлуатацією інфраструктури об'єктів, компаній чи бізнесу. Якесь представлення я маю. Це я до чого? До того, що я не думаю, що я вам розкажу щось нове, да? Але я спробую розставити якісь акценти на те, як за допомогою інформаційних технологій, у даному випадку це комп'ютерна система, інформаційна система, яка може допомогти фахівцям, які займаються, і керівникам, які займаються експлуатацією інфраструктури об'єктів в їх поточній роботі. Сам проєкт, я його назвав The Inspection, з точки зору того, що це, умовно кажучи, перевірки. Да? І ця картинка, вона так загалом відображає те, що я маю на увазі. Тобто є багато об'єктів, які мають бути елементами інфраструктури, вони мають бути в етапі експлуатації, і, відповідно, з кожних з цих об'єктів має якимось чином перевірятися для того, щоб мати, скажімо так, розуміння, в якому стані знаходиться відповідний об'єкт, а потім вже на основі цього знання приймати відповідні рішення, потім планувати відповідні дії або заходи, а потім навіть ще й перевіряти, як всі ці дії і заходи виконані як перевірки результатів робіт. Тобто це, про що я сказав, це є основна така, скажімо так, ідея всієї цієї системи мого цього проєкту. Значить, є, в неї якась ідея, да? Оце я про неї розказав. Є концепція, методологія, є сама, скажімо так, інтернет-система, мобільний застосунок, і набір послуг, які ми можемо надати для того, щоб все це запрацювало. Знов же, одним з таких важливих моментів, що даний проєкт, дана система може бути інструментом для переходу від реактивного до проактивного управління інфраструктурою. Під цим я якраз і розумію те, що за допомогою даного інструменту можна систематично проводити перевірки всіх важливих елементів інфраструктури,
для того, щоб розуміти, я повторюю, в якому вони стані, і заздалегідь до виникнення будь-яких там чи інцидентів, чи аварій, приймати відповідні рішення для того, щоб не допускати до цього. Тому тут останнє це речення, яке внизу, підтримка об'єктів інфраструктури. Ну, це можуть бути об'єкти нерухомості, обладнання будь-яке, інженерні мережі, в якісному, функціональному, безпечному і комфортному стані. Тобто оці, скажімо так, якість, функціональність, безпечність і комфорт – це є, з моєї точки зору, основні такі аспекти, на які потрібно перевіряти відповідні об'єкти інфраструктури. Щоб вони були в якісному стані, функціонально працювали, були безпечні для людей, які, припустимо, проживають або працюють на відповідних об'єктах інфраструктури, і щоб там було комфортно для того, щоб люди себе відчували більш-менш комфортно. Тобто оце загальна ідея, ну, можна сказати, якби концепція цього всього рішення. Для кого це? Значить, на мій погляд, це може бути корисно для, скажімо так, керівництва і менеджменту як місцевих адміністрацій міських, да, припустимо, чи районних, так і для компаній комунальних чи, може, некомунальних, які займаються житлово-комунальним господарством, безпосередньо забезпечують процеси експлуатації об'єктів нерухомості та інженерних мереж, керуючі компанії, знову ж, і все це ще може доходити безпосередньо до ОСББ, організованих співвласників багатоповерхових будинків, да? От, в яких теж є своя інфраструктура своїх об'єктів будинку, які теж мають бути систематично обстежуватися, обслуговуватися, мають проводитись відповідні ремонти, якби регламентні, чи там же, якщо щось сталося, то аварійні. От. І, відповідно, для всього цього спектру, скажімо так, задач по експлуатації об'єктів інфраструктури різного рівня, на мій погляд, дане рішення може бути корисне. Саме як інструмент для систематичного контролю та проведення перевірок в процесах, ну я тут навіть додавши будівництва та експлуатації об'єктів інфраструктури загалом, ну або нерухомості, як, зокрема, да. Значить, тепер, що я маю на увазі, що таке інфраструктура? Да? Бо, ну, я ж кажу, що я не буду вас, якби там, ну, умовно кажучи, вчити, да, що це таке, бо ви це краще набагато не знаєте, ви з цим співпрацюєте кожен день. Але все ж в мене є якби бачення, я хочу вірити, що воно десь не дуже далеко від того, наскільки воно є в реальності. Значить, під інфраструктурою це є ті об'єкти, які забезпечують, якби так, житлово-побутові потреби населення, які живуть на відповідній території чи в відповідному місті, районах там. Це об'єкти, які забезпечують необхідними ресурсами, водою, теплом, якби електроенергією і так далі. Тут є написані слова, і взагалі я думаю, що ця презентація вона буде якимось чином до вас якби там доступна, тому в ній є багато слів, окрім картинок, да? Я їх, мені казали, що зараз там мало хто любить читати, да? Але все одно я їх написав, бо, на мій погляд, це важливі слова для того, щоб зрозуміти, якби, для чого вся ця система якби створена.
і як вона працює. Да? От, тому я їх читати не буду, але якщо у вас буде там часто натхнення, то передивитесь. Значить, це те, що стосується об'єктів інфраструктури. На рівні, скажімо так, місцевих адміністрацій. Тобто це житловий нежитловий фонд, це інженерні споруди та інженерні мережі і системи, які забезпечують воду, газ, тепло і інші ресурси. Це транспортні засоби і сама транспортна мережа місцевих громад. Це рекреаційні, скажімо так, об'єкти, парки, сквери, зони відпочинку, ну, навіть дитячі майданчики, які теж є елементами інфраструктури міста. Все це складне хазяйство, воно потребує, безумовно, якої доволі постійної уваги і відповідних рішень, планування, дій для того, щоб його підтримувати в відповідно функціональному, якісному, безпечному та комфортному стані. Це моє бачення інфраструктури міста. Да? Якщо ми візьмемо інфраструктуру ОСББ окремого будинку, то загалом там все те ж саме, тільки воно на рівні будинку. Там є інженерні мережі, там є відповідні, там, скажімо, ті ж самі майданчики, є загальна будівельна конструкція самого будинку, яка теж потребує відповідного контролю і відповідних процесів експлуатації і утримання. Для чого це все? Да? Отут це головні цілі, да? Тобто все це направлено для того, щоб забезпечувати відповідний рівень, це синя плашка там, да? Безпеки, загального блага, комфорту, інвестиційної привабливості, зниження експлуатаційних витрат та зниження ризиків виникнення можливих інцидентів або аварій. Що я маю на увазі? Що якщо дійсно проводити системні перевірки і визначати, періодично проводити огляди, перевірки всіх цих об'єктів інфраструктури, то можна завчасно визначати проблеми і їх завчасно вирішувати. Тому профілактичний ремонт, на мій погляд, він дешевше, ніж аварійний ремонт. Відповідно, при системній роботі по огляду і визначенню поточного стану знижуються ризики того, що щось там зламається. Значить, це, в свою чергу, приводить до збільшення, скажімо так, безпеки, загального блага, комфорту. Ну, а якщо говорити про якісь фінансові історії, то це інвестиційна привабливість тих об'єктів, що, або бізнес, або люди будуть себе відчувати більш-менш захищеними з точки зору їх фінансових вкладень. Да? Або на рівні бізнесу, або на рівні окремої квартири в будинку, який гарно обслуговується, і там людям комфортно жити. Так, отут є, скажімо так, перелік чи приклади перевірок, які, на мій погляд, мають бути, я думаю, що вони і проводяться, для об'єктів інфраструктури місцевих адміністрацій, житлово-комунального господарства і ОСББ. Значить, це, можна сказати, на мій погляд, типові перевірки. Якщо це житловий або нежитловий фонд, то це загальний сезонний огляд загальних будівель, сезонний огляд або просто визначення його поточного стану. Або, якщо там є питання інвентаризації, то для цього теж відповідний клас перевірок проводиться. Перевірки пов'язані з станом приміщення окремі можуть бути. Це підвали, дахи, горища, технічні поверхи, стан інженерних мереж. Знову ж важливе питання, я думаю, контроль споживання ресурсів, тобто зчитування лічильників по ресурсам: електрика, вода, тепло, газ і таке інше. Інженерні мережі теж вони мають свої
регламенти контролю, перевірки з точки зору якби огляду, технічного обслуговування, профілактичних ремонтів, ну і відповідно контролювати результати цих самих профілактичних ремонтів. Це теж важлива, на мій погляд, задача в процесі експлуатації і утримання інженерних мереж. Контроль та перевірки, пов'язані з безпекою, це стосується як пожежна безпека, електробезпека, охорона праці, якщо ми про виробництво, може, якесь там, чи будівництво говоримо. Тому там теж важливі є клас перевірок, на мій погляд, які мають бути періодично проводитись. Комфорт, благоустрій – це те, що стосується рекреаційних, скажімо так, об'єктів інфраструктури. Ну і транспортні засоби, вони теж можуть бути ну, і прості, якщо можна так сказати, умовно, там автомобілі, да, якісь, або складні транспортні засоби, або спеціальне обладнання, ну, яке там використовується, ті ж самі крани, ті ж самі там якісь генераторні установки чи дизельні установки, які, відповідно, теж мають проходити якесь технічне обслуговування, технічний контроль, огляд або щоденний, або періодичний. Тобто там теж є свої регламенти, які мають виконуватись і перевірятися. Тобто, до чого я все це говорю? До чого тут мій проєкт? До того, що проєкт Instrument the Inspection, він може допомогти в проведенні всіх цих видів перевірок в розрізі кожного об'єкту інфраструктури. Можна фіксувати, проводити відповідні перевірки згідно нормативних документів, які, скажімо так, згідно яких мають проводитися ці перевірки. Значить, потім можна туди додавати фото-відеофіксацію як результати кожного пункту перевірок. От. І це якби на рівні однієї якоїсь перевірки. А загалом, якщо говорити про сам процес експлуатації та утримання об'єктів інфраструктури, то теж є інструменти, які дозволяють, скажімо так, планувати всі процеси, пов'язані з перевірками, для того, щоб все було проведено у свій час. Ну, це і нагадування, і відповідні нотифікації, і звітність по проведеним перевіркам. Все це якраз і є основною функціональністю даного проєкту, даного рішення. Ну, оце як приклад. Да? Значить, я зараз вам покажу, як воно, якби, ну, це я взяв на сайті керуючої компанії, це публічна інформація, тому я думаю, що я можу її тут показати. Але основна ідея – це є якби там план, графік перевірок технічного обліку, в даному випадку це там будинок, житловий будинок. Да? Тобто перевіряються інженерні мережі, електричні мережі, там ліфти, ну і ОДС, то, мабуть, якась диспетчерська служба оперативна. Тобто є, що я хочу сказати, є інфраструктурний об'єкт, є відповідні класи перевірок для кожного типу об'єкту, з якого цей будинок складається. Інженерні мережі, електричні мережі, ліфти і так далі. Значить, як результат перевірки, оце один з прикладів. Да? Це загальний огляд житлового будинку, значить, який проводився там весняно-літній період. Да? Значить, тут є, відповідно, структура об'єктів даного будинку, які перевіряються і визначається стан кожного з цих об'єктів. Ну, а потім вже на основі цього, якби, перевірки формується отакий акт, а вже потім на основі акту приймаються якісь рішення. От, наприклад, оцей акт по житловому будинку, там по такій адресі, значить, була проведена перевірка.
Потім на основі визначеного поточного стану даного будинку був запланований от такий от план поточного ремонту на цілий рік майже, да, з 25 по 26 рік. Часткові ремонти там і так далі. От. Тобто, я до чого? До того, що я вам потім таку ж саму інформацію покажу, як вона може виглядати з використанням системи The Inspection. Значить, тепер, знову ж, для чого головне призначення можна, або які головні задачі, це на мій погляд, з точки зору The Inspection, які можуть бути вирішені або, скажімо так, допомогти у вирішенні цих задач. Це постійний контроль об'єктів інфраструктури, відповідного рівня, чи взагалі місцевої адміністрації, чи окремо об'єктів ЖКХ, чи окремого ОСББ з різних точок аспектів. Якість, безпека, технічний стан, санітарно-гігієнічний стан, комфорт і так далі. І все це проводиться шляхом систематичних перевірок з фото-відеофіксацією на основі узгоджених чек-листів, що базуються на основі нормативних документів. Тобто оця логічна, скажімо так, ланцюг, на мій погляд, теж дуже важливий, що у нас є об'єкт з одного боку, з іншого боку у нас є нормативні документи, які визначають, як він має, скажімо так, обслуговуватись чи обстежуватись, що важливо, що не важливо. Потім на основі цих нормативних документів формуються чек-листи відповідно, а потім є інструмент, який дозволяє кожен з цих об'єктів проводити періодичні системні перевірки. Значить, цей систематичний контроль і постійний контроль дозволяє вчасно виявляти і попереджати проблеми на всіх об'єктах інфраструктури, які включені в дану процедуру і процес обстеження і контролю. Значить, окремо важлива задача – контроль споживання ресурсів. Про це я вже говорив. І виходить, що на основі постійного контролю, коли є поточний стан, актуальний стан всіх об'єктів і споживання ресурсів, то можна приймати вже відповідні рішення. Після того, як ці рішення прийняті, то, на мій погляд, проходить процес планування, що потрібно зробити в розрізі кожного об'єкту. Потім йде замовлення послуг, потім послуги ці надаються, потім потрібно їх проконтролювати. І вже однією з функцій, я так думаю, що контроль бюджетів – це теж така важлива функція, що в розрізі кожного об'єкту можуть бути визначені якісь бюджети, які призначені на обслуговування чи експлуатацію, чи, припустимо, конкретного будинку, чи конкретного якогось об'єкту інфраструктури. У нас в системі навіть передбачена така, я трошки пізніше тоді покажу загальну схему, щоб воно теж було зрозуміло, як воно між собою все пов'язано. Окремо прозорість та звітність – це теж інструменти дозволяють забезпечити. І інвестиційна привабливість і ліквідність, тобто забезпечення утримання і підвищення статусу високої інвестиційної привабливості територій, населених пунктів і об'єктів інфраструктури. Під ліквідністю розуміється, що власник активу, припустимо, якогось, чи квартири в будинку, він може, коли цей будинок гарно обслуговується, то він може швидко продати свою квартиру і отримати гроші. Ті, які він очікує. Тобто, всіх цих задачах, на мій погляд, які я визначив, система The Inspection може допомогти. Значить, яким чином і на якому етапі, то тут оця схемка, про те, що я сказав, що
Якщо є інфраструктура, да, то її потрібно контролювати. І задачі перевірки та оцінки це якраз може допомогти інструменти з inspection для визначення актуального стану об'єктів якісного, так і фіксації кількісних або фінансових індикаторів. Значить, потім на основі цієї всієї інформації вже за межами системи з inspection проводяться організаційні, скажімо так, бізнес-процеси прийняття рішень, планування, замовлення послуг у зовнішніх або у власних, скажімо так, підрядників, я маю на увазі комунальні підприємства. Значить, потім йде процес виконання цих згідно плану, а потім за допомогою, знову ж даного інструмента, можна проводити перевірку результатів або просто фіксувати результати наданих робіт та послуг, виконаних робіт та послуг. Мається на увазі, що просто можна зафіксувати, хто, що, коли зробив, які результати з підтвердженням фото-відеофіксації, і додати туди або якусь технічну, або фінансову інформацію і документи, які пов'язані з даним, з конкретним об'єктом. Тобто, оце місце системи Inspection, такий в загальному процесі експлуатації, планування, виконання робіт згідно планів і потім перевірка результатів. Але головне – це якраз інструмент для того, щоб проводити перевірки і отримувати оцінку поточного стану об'єктів інфраструктури з різних точок зору або стосовно різних аспектів. Такі можуть бути результати, якщо буде використовуватись у разі використання систем з inspection. Значить, по-перше, в систему заводяться всі об'єкти, які потрібно відслідковувати і визначати їх поточний стан. Відповідно, буде доступний в смартфоні під рукою, я тут кажу. Тобто, ця інформація доволі швидко може бути доступна для відповідальних осіб. Значить, актуальний поточний стан. Всі об'єкти в системі, вони мають якісну оцінку в трьох категоріях. Окей, увага, критично. Мається на увазі, що окей – це нормальний стан. Увага – це потрібно звернути увагу на те, що там є якісь, скажімо так, якщо не проблеми, то якісь там проблемні питання. А критично – це значить, що потрібно щось робити. Да? І, відповідно, або дуже швидко, або планувати вже якісь там капітальні чи якісь аварійні ремонти. Да? Значить, кожен об'єкт можна подивитися з точки динаміку стану в розрізі часу по кожному об'єкту. Це теж важливо, щоб розуміти, на мій погляд, щоб розуміти, як стабільно веде себе об'єкт з точки зору його поточного стану. Стан з точки зору різних аспектів. Про це я вже говорив. Рівень та динаміка споживання ресурсів по електриці, по всім видам ресурсів. Воно теж прив'язано до відповідних лічильників в системі по відповідним об'єктам, припустимо, по будинкам. Стан фінансових показників по розрізі бюджети, витрати, залишки. Тобто це якщо на кожен об'єкт можна визначити бюджетну якусь суму, а потім всі витрати, які йдуть по даному об'єкту, їх можна фіксувати і потім оперативно мати інформацію про те, в якому стані знаходиться бюджет конкретного об'єкту інфраструктури. Це пов'язано з наступним пунктом, тобто фіксувати результати всіх робіт, які були проведені, хто, коли, що зробив в процесах техобслуговування з прив'язкою до об'єктів, з фото-відеофіксацією і додаванням відповідних документальних документів, актів, схем або якихось технічних, можливо, документів. Все це дозволить
те, що з правої сторони систематичний контроль і перевірки дозволяють, якби, на мій погляд, якщо це проводити системно, забезпечити високий рівень безпеки, впливати на виявлення і попередження недоліків та проблем, знижувати ризики аварій і відмов працездатності об'єктів і зменшувати витрати на експлуатацію. Ну, я вже говорив, що планові та профілактичні ремонти, вони будуть дешевші, на мій погляд, чим аварійні. Якщо, наприклад, там виходить з ладу якийсь генератор великий, то його аварійний ремонт буде набагато дорожче, чим проведення планових перевірок та профілактичних ремонтів. Все це призводить, в свою чергу, може призвести до мінімізації ризиків непередбачених витрат та перевищення бюджетів. Ну, тут є ще додаткові, якби, там, можливості, які можуть бути отримані, навіть до просто дисципліни, підвищення дисципліни працівників, для того, щоб, якщо вони розуміють, що навіть всі процеси вони під контролем, то, відповідно, люди відносяться до того більш дисципліновано, на мій погляд. Так, тепер, ну, це ще одна картинка, така теж вона називається «Хмара, словник» або терміни, основні сутності, які вони перечислені, і перераховані, я вже про них говорив, але воно якби все на одній картинці, і всі ці елементи, вони пов'язані між собою. З одного боку, це є об'єкти в самій інформаційній системі, тобто в якомусь вигляді вони там представлені. Перш за все, це відповідальні особи, тобто люди конкретно, які або ну, загалом мають доступ до всієї цієї інформації, або, відповідно, інспектори, які проводять відповідні якісь там перевірки. Да? Значить, є активи, основні засоби, це всі елементи інфраструктури, які мають бути під контролем. Всі ці об'єкти інфраструктури, вони прив'язані до відповідних підрозділів та або департаментів, або відповідних адміністративних одиниць, які відповідають за відповідний об'єкт. І всі ці активи і підрозділи, вони мають таку ієрархічну структуру, я покажу, як вона виглядає, для того, щоб можна було якби орієнтуватися, які об'єкти мають яку структуру і залежності. Да? Що якщо там десь на нижньому рівні ієрархії проходить якась там аварія, чи в процесі перевірки виявлені якісь там негаразди, то все це буде відображено на більш верхніх рівнях ієрархії об'єктів. От, ну, давайте я, може, зразу тут покажу, як воно виглядає, щоб було зрозуміло, що я маю на увазі. От тут є така картинка. З одного боку це, припустимо, ОСББ, і він складається з таких об'єктів даного ОСББ. Є територія, є периметр. Значить, територія складається з об'єктів нерухомості, і там є з одного боку житловий сам будинок, але є ще там технічні споруди, парковки, зони відпочинку, інженерні мережі території. От, периметр теж має свої об'єкти, свої інженерні системи по периметру. Тобто все це ці об'єкти, які мають бути проконтрольовані з точки зору, в якому стані вони знаходяться. З іншого боку, будинок, він теж може бути розділений на відповідні елементи, на секції. Секції можуть бути на фундаменти, стіни, фасади, ну і, скажімо так, рівень деталізації опису даного об'єкта, любого об'єкту, він може бути любої глибини. Да? Все залежить від потреби з точки зору процесів аналізу стану відповідного об'єкту. Значить, тепер
якщо ми визначаємо, що кожен з таких об'єктів має якийсь свій стан в розрізі категорії, окей, увага або критична, то система побудована таким чином, що якщо є якісь там проблеми на нижніх рівнях, то все цей стан, він якби наслідує на верхній етап, на верхній рівні ієрархії. І це дозволяє швидко розуміти, в якому, знаходити сам об'єкт, який в ненормальному стані, а потім по ієрархії об'єктів зразу можна буде зрозуміти, де він знаходиться і що від нього залежить. Це теж така одна з основних, скажімо так, ідей і підходів системи, що є ієрархія об'єктів, кожен об'єкт має свій актуальний якісний стан в трьох, і якісний стан він наслідується знизу до гори. Значить, як це виглядає? Давайте я вам зараз покажу. В самій системі. Значить, є дві можливості працювати через веб-інтерфейс, тобто через браузер на комп'ютері. Да? Значить, інший варіант – це є мобільний додаток, він теж доступний, і на ньому загалом практично так сама інформація, що є загалом в системі, але вона може більше, цей додаток заточений під те, щоб можна було працювати, що називається, в полі, проводити перевірки там і потім вже дивитись результати. Значить, оце є загальна панель така, яка говорить, що в даному, скажімо так, хай це буде якась компанія чи там, комунальне підприємство Дельта, припустимо, да? Значить, і в нього є 873 об'єкти. І оце є загальна статистика, в якому стані знаходяться ці об'єкти. Сама об'єктна модель, вона може виглядає отак. Тобто є оце дерево, про яке я вам розказував. Тобто окремо є група там пов'язана з нерухомістю. Да? Значить, потім може бути там транспортні засоби, може бути там елементи пов'язані, об'єкти, які стосуються там торгівлі або логістики. Да? Якщо ми беремо про нерухомість в ЖКХ, то це може більше по цій балансі. Це демо-стенд, на яких тут багато різних об'єктів є. Об'єкти нерухомості для даного, і ієрархія, вона можна тут і придивитися. Кожен з цих об'єктів, він має свою якусь там інформацію. Да? З одного боку, в якому стані вона знаходиться, з іншого боку, це всі перевірки, які були проведені останні згідно різних, скажімо так, аспектів стану даного об'єкту. Тобто тут було проведено 3 перевірки. Будівля, загальний стан, значить, потім сезонний стан і просто визначення стану. Давайте я візьму, може, якийсь інший зараз. Тут я трішки підготував інший об'єкт оцей. Значить, тут трохи більше об'єктів є. Це будинок Потержинського, 6. По-перше, значить, тут є багато різної інформації, яка може бути пов'язана з даним об'єктом. В даному випадку будинок номер 6. Значить, сама структура цього об'єкту, вона тут доступна. Значить, всі перевірки, які були зроблені по даному об'єкту. Коли, хто і що робив. Це вся історія перевірок. Оце всі індикатори, які
пов'язані з даним будинком. Як на рівні самого будинку, тут якби вони, ну і останні значення всіх цих індикаторів пов'язаних з ресурсами. Так, і якщо це там по офісам або по конкретним об'єктам, то вони теж тут представлені можуть бути. Да? Є фінансові індикатори, які можуть теж бути корисними, те, що я казав, що в даному випадку тут ми просто, скажімо так, фіксували всі роботи, які там проводились, значить, і вони всі попадали якби в витрати по даному об'єкту. Ну і відповідний баланс. Бюджет тут якби на поточний момент не був закладений. Значить, медіаконтент – це все, що пов'язане з даним об'єктом. Да? З одного боку, це можуть бути або фотографії, або якісь там документи, які пов'язані з даним об'єктом. Крім того, да, слід зауважити, що кожен з об'єктів в системі, він має свій QR-код. Відповідно, якщо ми можемо використовувати мобільний додаток, от дивіться, я зараз вам навіть спробую його продемонструвати, як це виглядає. Значить, оце в мене телефон мій, да? Отут всередині є що таке? Угу. Є от тут кнопочка QR-код. Да? І давайте я зараз вийду це на загальну передню панель. Потім, якщо ідея яка, що оцей QR-код можна його як бірку поклеїти або прив'язати до відповідного об'єкту. І коли до цього об'єкту підходить якби людина, якій потрібно або зрозуміти, що це за об'єкт, ну, отримати детальну інформацію або провести якісь там перевірки, то він може просто нажати оцю якби кнопочку, щоб була камера, а потім я отак от щитую цей QR-код і зразу переходжу в мобільному додатку, переходжу на даний якби об'єкт інфраструктури, в даному випадку це будинок житловий. Да? Значить, тут є його там фотографія, тут є, де він знаходиться на карті. Тут є ті самі всі перевірки, які були останні зроблені. Тут є інформація про фінансовий стан з точки зору експлуатації. Значить, оце ті рахунки, які на ньому були визначені. Тут один рахунок загальний. Значить, ну і можна буде навіть його потім подивитися, якщо оце історія витрат по даному об'єкту. От, відповідний умовний картковий рахунок даного об'єкту. Значить, потім тут є оці всі індикатори ресурсів. Це лічильники холодної води, газу і електрики. Вони якби тут є в даному. Значить, тут же є шаблони перевірок, які можна проводити з даним об'єктом. В даному випадку тут є, скажімо так, перевірка пов'язана, ну, інвентаризація будівлі, комплексний огляд будівлі, загальний огляд секції будівлі, зчитування показників індикаторів. Значить, цей перелік базових перевірок, шаблонів, він може бути любий. Це якби така це все конфігурується на етапі для кожного класу об'єктів чи для кожного об'єкта можна визначити всі види перевірок для того, щоб людина просто його якби зразу вибрала і почала відповідну перевірку. Значить, сам цей шаблон, він теж має отакий синій QR-код. Тобто його можна повісити поряд з об'єктом, якщо там, припустимо, на об'єкті потрібно проводити якусь одну перевірку, огляд загальний транспортного засобу. Да?
то знову ж через мобільний додаток можна считати оцей QR-код і зразу почати проводити перевірку. Тепер, як сама перевірка, припустимо, виглядає на мобільному додатку? Значить, це у нас комплексний огляд будівлі. Клас перевірки. Значить, тут є чек-ліст, сезонний акт, об'єкт Петержинського 6. От ми створюємо цю перевірку, і оце ми вже, як воно виглядає з точки зору, як це можна провести. Значить, тут є загальна інформація про перевірку на формі. Значить, потім знову ж деталі, який об'єкт, який чек-ліст, бо загалом це може бути в рамках перевірки кілька об'єктів з одним чек-лістом, або один об'єкт, кілька чек-лістів. Це вже в залежності від того, як все це сконфігурувати. Значить, потім сам чек-ліст, він, скажімо так, представляється, є група пунктів і є кожен пункт. Тобто тут можна адресу, ну тут воно руками вводиться, хоча можна зробити якби вибір із списку. Район міста, адреса. Ну це я взяв оце якраз із того самого акту, який там, якби я вам раніше показував. Значить, потім оце тип споруди, там, ЖББ, припустимо, да? Період огляду весняно-літній. Значить, і отут вже пішли елементи конструкції. Да? Фундамент окей, фасади окей, значить, стіни окей. Якщо потрібно зробити якусь фотографію, зафіксувати, да, то тут можна нажати на цю кнопочку і тут, давайте я ще щось сфотографую. Якийсь. Так. Окей. І оцей, скажімо так, ця фотографія, вона буде вже прив'язана до даного пункту. Треба його завантажити. Буде прив'язаний до даного пункту перевірки і потім до всієї перевірки загалом. То тут вона вже з'являється помітка того, що була фотографія, ну або невелике відео, да, пов'язане з даним об'єктом стіни, вірніше, з даним пунктом перевірки і в межах цієї перевірки. Потім, коли сформується звіт, ці всі фотоматеріали, вони попадуть у відповідний якби, звіт. Я вам покажу, як він теж визначається. Ну і таким чином можна тут ще додати якийсь коментар. Значить, тут у нас навіть є, ми таки зробили таку якби додаткову функціональність, щоб можна було не писати, а вибирати вже готові фрази, які тут в сам коментар якби попадають. Да? Ну і тут можна додатково описувати те, що в процесі перевірки було виявлено. Ну і таким чином по всім пунктам, тобто ці чек-лісти, вони теж можуть бути різні, які, скажімо так, для конкретних умов, конкретних об'єктів в конкретній компанії якби, або міській адміністрації будуть визначені. Да? Це все зовнішня інформація, вона готується, а потім завантажується в саму систему. В кінці, ну, тут можуть бути ще члени комісії, тож можна тут зробити, хто за це якби там відповідає. І після завершення вже, значить, буде сформований звіт. Значить, дивіться, як може виглядати звіт про перевірку. Ну, тут я вже трошки там підготувався. Значить, дивіться, це знову ж звіт про перевірку. Той же самий будинок. Да? Значить, визначення загального стану. Це інший, то був сезонний огляд, а це якби загальний стан. Значить, тут в результаті перевірки було виявлено 3 пункти, які були не в стані окей.
Значить, вони зразу тут, якби, що це водостоки зовнішні, там потрібно їх відновити, сходи ганку, є проблема, і була якась проблема з освітленням. Значить, тут же вони підтверджені відповідними фотодокументами. Значить, далі йде вже повний чек-ліст, хто проводив цю перевірку, якби тут визначено, можна визначити період огляду, зовнішній вигляд, ну і вже пішло по всім пунктам, які я вам показував, як воно виглядає. Да? Значить, деякі можна просто пропустити, якщо вони не актуальні, якщо немає там балконів чи лоджій. От. Потім це все воно поділено по групам. Значить, і потім далі внизу вже є оцей самий медіаконтент. Тобто там, де були які фотографії, то вони якби вже тут теж представлені. Оце загальний вигляд будинку. Оце водостоки зовнішні, оце якраз те, що було виявлено, що є якісь там проблеми, да? Що потрібно їх відновити. Значить, і оце ті самі сходи ганку, теж вони тут якби трохи не в такому, в ненормальному стані з точки зору перевіряючого, скажімо так. От. Ну і це паркінг. Тут теж фотографія паркінгу, ну якби загальна, щоб було загальне розуміння, в якому воно стані знаходиться. Тут же є оце теж всі ці QR-коди. Це QR-код на перевірку, це QR-код на сам звіт. Тобто це PDF-документ, який сформований, його можна, по-перше, він пересилається по електронній пошті всім, хто має до цього відношення. І спеціально можна зробити телеграм-канал, куди всі ці перевірки, вони теж можуть передаватися. Ну, а так як це PDF-документ, то його можна якби передавати просто меседжером любим особам, кому це потрібно. Є тут посилання на саму перевірку. Це якщо сюди нажати, то вона зразу перейде вже на комп'ютері, можна продивитися всю цю перевірку в такому більш комфортному якби стані. Ось всі ці об'єкти, про які я показував і говорив. От. Припустимо, зробили таку перевірку, потім замовили послуги, а потім якби і ці послуги виконали. І оце я хотів ще показати одну перевірку, яка перевірка виконання робіт. Значить, тут всього, скільки тут, 9 пунктів. Ні, 10, чи скільки тут виходить, да. Значить, основні, значить, ідея яка? Значить, причина проведення перевірки. Тут можна все це вибрати, потім загальний опис того, що проводилось, потім хто цю роботу виконував, його контакти, щоб вони залишились, щоб потім можна було, якщо там дізнатися, що з цим майстром, де він і як, якщо щось не так. Значить, потім, коли ця робота чи ці послуги надавались, оцінка результату, вартість робіт, оця вартість якраз може бути автоматично занесена на той рахунок експлуатаційний відповідного об'єкту. І якщо є звітні документи, то відповідно можна їх теж сюди приєднати. От. І тут вони в цьому репорті, вони теж якби є. Оце те, що було, да, які були проблемні історії, а це після оцінки результату. Те, що після усунення відповідних там негараздів, да, зафіксували, що дана робота була виконана, результат такий, вартість така. І тут ще є якби документ, який підтверджує, скажімо так, що така вартість якби була. Ну, можна просто фотографію сюди додати. Да? От. Це якби перевірка результатів виконання робіт. Ну, це якщо на комп'ютері на неї подивитися, то вона виглядає приблизно так. Тобто, що це було по запиту, що ремонт, загальний опис того, що потрібно було, що було зроблено, хто зробив, коли зробив, результат, вартість і документи, які. Тобто, все це дозволяє накопичувати інформацію про
всі, скажімо так, експлуатаційні якісь там дії чи по утримуванню до конкретного об'єкту, для того, щоб потім можна було швидко знайти, хто коли що робив, за скільки і який був результат, з фотографіями і з документами, які або підтверджують, або надають якусь там додаткову інформацію, припустимо, гарантії, які виконавець надав по результатам виконання своїх робіт. Тобто я тут вам продемонстрував такий простий доволі кейс. З одного боку, в процесі виявлення ми проводимо, в процесі проведення перевірки ми виявляємо поточний стан об'єкту, потім проводяться якісь роботи по усуненню, а потім проводиться перевірка по результатам виконаних робіт. І все це воно зберігається от з цим будинком. Да? Тобто тут оце всі останні перевірки, які були зроблені. Значить, отут у нас всі перевірки, які взагалі були зроблені з цим об'єктом. Да? Значить, отут є динаміка стану. Тобто можна продивитися, як він взагалі і, ну, скажімо так, коли і в який стан він переходив. Значить, це шаблони перевірок, це те, що можна робити, які перевірки з цим будинком. Значить, можна ще визначити, знову ж, з точки зору планування, щоб нічого не забути, є такий елемент обмеження граничні. Да? Тобто можна для кожного об'єкту задати або, скажімо так, період часу, плануємо, да, що цей період потрібно буде зробити отаке завдання, значить, і його виконати або результат, згідно такого шаблону по перевірці, да, потім нагадати за відповідний термін, значить, і отримати такий звіт. І якщо для кожного об'єкту все це якби запланувати, то тоді отут внизу, на головній сторінці, да, у нас є отакий, ну тут зараз два граничні обмеження. Оце всі плани, всі актуальні, скажімо так, планові якісь чи перевірки, чи роботи, які мають бути зроблені по відповідним об'єктам. Це може бути або в розрізі часу, або в розрізі кількісних індикаторів. В даному випадку це, припустимо, автомобіль на 110 тисяч, потрібно зробити йому, провести технічне обслуговування даного автомобіля. І головне що по-перше, за 1000 кілометрів до даного, ну, коли поточні значення фіксуються, да, пройде нагадування, що потрібно зробити ЦТО, а якщо воно буде не зроблене, то коли настане цей 120 тисяч, да, то тоді автомобіль перейде в стан критично. Система автоматично його переведе для того, щоб на це звернули особливу увагу. От, і, відповідно, потім зробили відповідні або дії, або перевірки. Ну, от по даному транспортному засобу, от він отак виглядає. Да? Були проведені останні такі перевірки, щотижнева, зняття пробігу, щоденна перевірка, потім там операції по рахунку, тобто коли там можна, якби, відповідно, бюджет поповнити або його скоректувати. От. Ну і відповідно тут вже є вся інформація, яка пов'язана з даним об'єктом. І всі звіти, які були сформовані в результаті перевірок. Їх теж можна буде окремо передивитися. Шаблони перевірок – це все те, що можна робити з даним об'єктом. Так, ну вже четверта. Значить, я, може, трошки сумбурно сьогодні. Вчора якось я там більше спокійніше говорив. Ну, навірно, хвилююсь. Значить, але загалом я вам, якби, те, що я хотів донести на сьогодні, да? Тобто, ви сприймайте так, я загалом кожен раз буду, навірно, трошки по-різному говорити і більше заглиблюватись уже в саму, якби, функціональність для того, щоб показати, як це може виглядати, як це може бути корисно. Для цього я зараз
готую такий вже демонстраційний стенд якраз для, я думаю, що я його десь на наступному тижні вже він буде. Тобто я буду про це все розказувати на протязі 4 тижнів. По вівторкам, середам і четвергам, десь плюс-мінус о 3 годині. От, тому якщо, ну і якби, щоб воно все було якесь розгортання цієї моєї всієї теми, да, в результаті я хочу дійти до того, що просто покажу, я візьму, я там зараз вивчаю об'єкти міської там, адміністрації, ну, я взяв Українку і взяв ну, сайт я маю на увазі, там є інформація про об'єкти, і я їх заведу на цей стенд і просто покажу, як вже реальні об'єкти, які перевірки можна буде з ними робити, як це може виглядати. Для того, щоб вже там на 3-4 тижні вже був якби там реальний результат того, як це, ну, демонстрація результату, який це може бути в результаті використання цієї системи. Значить, по самій презентації, ще буквально тоді 2 слова, щоб ви орієнтувалися, то що, ну, це я може наступний раз скажу. Це приклади самих цих мобільних якби екранів. Це тут результати впровадження, я про них вже говорив. Це якби результат того, що я хотів про все це розказати, що можна досягти. Значить, чому це важливо, то тут, я думаю, ви там зрозумієте, що основна проблема – це час, коли все якби там з часом. Ну, об'єкти нерухомості, вони живуть десятки років, відповідно, за цей час якби там проходять різні етапи життєвого циклу. Ну і система, вона просто може якби допомогти всі ці проблеми, які з часом виникають, якимось чином якби попереджати. Тобто займатися проактивними діями, да? Визначати стан і проактивно реагувати на ті проблеми, які виявлені. Крім того, що в нас є самі об'єкти, є поточний стан, є динаміка стану, якби всі документи, які пов'язані з експлуатацією в процесі того, коли ми фіксуємо, перевіряємо результати, це, на мій погляд, може бути корисно для того, щоб розуміти, в якому стані знаходяться об'єкти інфраструктури. Так, потім тут є, значить, сам процес, я поясню це, може, трошки тоді пізніше, як це все можна впроваджувати, да, що потрібно зробити, або яку інформацію потрібно отримати для того, щоб налагодити, сконфігурувати ту систему, яка саме буде корисна для вашого конкретного, скажімо так, випадка. Да? І тут є відповідні вартісні характеристики. Значить, основна ідея – це підписка, тобто це вартість в залежності від кількості об'єктів, які у вас там потрібно контролювати. Да? Оце якась оцінка вартості. Да? Я думаю, що вона більш-менш умовна, да? Бо ну, вже там в конкретних ситуаціях можна буде, я думаю, якимось чином. Це просто орієнтир. Бо там воно багато від чого може ще залежати. І ще тоді теж 2 слова, якби моє бачення. Якщо, скажімо так, прийняти таку тезу, що такі процеси системного контролю і перевірок, вони важливі для підтримки інфраструктури, да, то, відповідно, в мене є інструмент, який може це допомогти, але для того, щоб все це працювало, то в конкретній, скажімо так, там громаді, називаємо так, мають бути налагоджені ці процеси, да, організаційно, технологічні, і відповідні люди або служби, які цим займаються. Да? Тому, або якщо ми візьмемо комунальне підприємство, в якому, ну, я там по Києву бачив, там є сотні будинків, да? Відповідно, для кожного комунального підприємства ця система теж може бути якби корисною з точки зору розуміти стан всіх об'єктів. Да? Це я до чого? До того, що є можливість, що ми можемо навчити
відповідних якби або фахівців, або там компаній, які займаються таким сервісом. Да? Ну і, скажімо так, отримати якийсь статус партнерства для того, щоб вже на цьому самим заробляти гроші. Бо сам процес перевірок, він що в бізнесі, що в комунальному господарстві, він є кругом. Да? Тому це як такий, скажімо, на мій погляд, по аналогії можна сказати, що такий спеціалізований калькулятор, який дозволить якби, там, проводити перевірки будь-де і будь-яких об'єктів згідно будь-яких там правил перевірок. Да? Ну і на цьому загалом можна там якісь гроші і заробляти. Я не знаю, наскільки це актуально для місцевих адміністрацій, але загалом, в принципі, це, скажімо так, може бути комусь цікаве. Так, я тоді, мабуть, поки на сьогодні все. На цьому тижні ще завтра буде. Я, може, ще там на щось зверну увагу, бо ще там є. Загальну, якби канву, загальну ідею я повторювати буду, але може якось там ще буду розставляти, як там в мене на початку було, акценти на якихось там особливостях чи застосування, чи роботи даної системи, якби там, щоб просто донести. Я хочу за цей місяць, припустимо, да, може потім ще продовжу, донести якомога більше якби, інформації з цього приводу, для того, що про даний інструмент, а даний інструмент, він, на мій погляд, якби безпосередньо призначений для процесів експлуатації і утримання об'єктів інфраструктури будь-якого рівня, починаючи від там, не знаю, регіону чи району якогось, да, де є кілька населених пунктів. От я дивився по українці, там в неї є кілька сел навколо, да, і там є свої відповідні об'єкти. Да. Це починаючи від регіонів, закінчуючи конкретними ОСББ, в яких є свої об'єкти, які потрібно контролювати і управляти процесом того, щоб вони нормально були в нормальному стані. Я закінчив. Дякую за увагу. На сьогодні закінчив. Якщо є, чи будуть якісь питання, або, давайте, якщо є ще час, то давайте питання. Якщо або пишіть, якщо є інші питання, я маю на увазі, то просто пишіть мені або дзвоніть по цим координатам. Я там розповім, нічого не буду якби ховати від загалом. Бо я в цей проєкт вклав доволі багато свого часу. Він доволі давній. Я вже вчора розказував, що перший варіант цієї системи я зробив десь років там, 10 чи 12 для своїх друзів в Америці. У них там бізнес логістичний, і у них були транспортні засоби, великі грузовики такі, на яких вони возили контейнери по всій Каліфорнії. І крім того, що на цьому ж самому транспортному засобі ще й погрузчики їздили. Транспорт не новий, і він там інколи ламався по дорозі. Так, щоб якось знизити ризики того, що вони нікуди щось не довезуть, не виконують замовлення, то вони попросили, щоб зробити такий інструмент для проведення перевірок перед виїздом транспортного засобу. І там людина кожен ранок, якби перед виїздом, обходила той автомобіль і фіксувала все згідно чек-листа. І воно, в принципі, їм якби там давало якусь впевненість того, що, по-перше, якщо там проколоті шини, там, умовно кажучи, недокачані, чи є якесь підтікання якихось там рідин, то вони все це виявляли до того, як воно там десь по дорозі виллється. Да? Потім другий варіант історії, якщо говорити, то це по телекому. Там я робив систему аналізу стану абонентських ліній. Загалом такий же самий підхід, там тільки
апаратне забезпечення використовувалось для отримання показників чи параметрів абонентських ліній, ну, тобто об'єктів інфраструктури, якщо по-нашому зараз говорити. Да? І теж кожен об'єкт мав свій стан, мав свою історію, і в залежності, особливо коли телеком почав надавати якби послуги інтернету по телефонним лініям ADSL, може, якщо хтось пам'ятає, що колись були такі послуги, от, то це було дуже важливо з точки зору того, щоб контролювати стан абонентських ліній і по профілактиці вирішувати питання того, щоб не доводити до, ну, скажімо так, обмежень надання послуг. Бо обмеження послуг, воно зразу переходило в недоотримані кошти, а ще і там і санкції теж там були, якщо багато. Довгий час послуги не надавалися, то там телеком мав щось не платити якісь. От. Це був другий такий. Ця система, вона, в принципі, навіть досі працює в телекомі. От. Ну, а вже в мене останні там 2 роки був час та натхнення, якщо можна так сказати, то я вже для об'єктів, які стосуються саме таких житлово-комунального господарства, якби там, чи місцевих ну, не те, що не пов'язано з якимись там конкретними абонентськими лініями, да? От, то загалом получилась така, якби такий продукт, така система. Ну і от ми її закінчили буквально там, не знаю, може, кілька місяців назад, в якомусь варіанті, да? Бо там ще багато куди можна якби рухатись. От, тому я хочу зараз якби там максимально донести інформацію про даний продукт. Ну і от платформа про ці рішення якби для малих міст, мені здається, дуже така важлива якби історія для мене, та і для системи. Та може буде комусь корисно і для вас якби спробувати. Можу сказати, що якщо у вас буде бажання, я можу для кожного з вас, ну, вашої громади, зробити окремий стенд, безкоштовно зробити, да. Завести туди, там, припустимо, кілька десятків об'єктів, да, і, ну, щоб ви самі змогли, якби, спробувати, наскільки воно може бути корисне, як все це працює. Так. Бо, ну, там мені складно оцінити, бо я точно не знаю, як побудовані у вас внутрішні процеси, якби пов'язані з експлуатацією інфраструктури. Але думаю, що в якомусь місці цей інструмент може бути корисний. А для того, щоб це самі могли оцінити, для цього і можна буде зробити такі стенди, які дозволять, якби. От дивіться, я тут, ну так, буквально ж на останок. Тобто цей application, він мобільний, якщо говорити, він якби, ну, він скачується або з Google Store, або з Apple. От. І для того, щоб під'єднатися до відповідної системи, ще одне таке зауваження, що сама система, вона розгортається на, скажімо так, IT-інфраструктурі самої громади, якщо вона є, або на тих, скажімо так, комп'ютерних чи якби там ресурсах, да, ну, тих компаній, яким громада довіряє, да, або адміністрація. Тобто ці всі дані, вони не будуть знаходитись десь там в якихось там хмарах, незрозуміло де. Вони все будуть під контролем. От. Інший варіант, я зараз там спілкуюсь з дата-центром українським, який там каже, що він там самий український, гарантує всі різні варіанти збереження і надійності інформації, для того, щоб, може, не всі адміністрації, особливо там невеликі, мають якісь там комп'ютерні ресурси, то там просто у них можна буде відповідний сервіс, якби даної системи замовити. От, і вже потім користуватись. Що я хотів сказати? Що тут в мене зараз є тут, ну, кілька різних якби серверів, да, підключених. Тобто я можу підключитись, припустимо, сам до Аврори, це мережа магазинів там, в Одеській, по всій Україні. Одна з найбільших.
здавалося. Я для них теж тут зробив деякий такий стенд, більше для торгових історій. Да? І теж у них є це така мережа магазинів, це по регіонам, це по самим магазинам, і кожен з цих об'єктів він теж має відповідні і перевірки, які там стосуються торгової мережі, заклад перед відкриттям, заклад перевірка персоналу. Це те, що я говорив, що може для деяких, скажімо так, бізнесів, можна сказати, важливо контролювати стан самого персоналу, щоб він був правильно одягнений, та навіть якщо це ті ж самі електрики і сантехніки, умовно кажучи, сантехніки, то вони теж мають виконувати якісь там певні правила того, в якому вигляді вони, оснащення, я маю на увазі, не зовнішнього вигляду, а оснащення, щоб в них все було під рукою, все, що потрібно. І це теж, хоч періодично, потрібно якимось чином перевіряти на відповідь. І тут все те ж саме. Тобто є фінансові індикатори, є кількісні індикатори, це лічильники води, допустимо, є своя якась історія, тут вона не заведена. Значить, всі об'єкти, я говорив, що вони всі мають QR-коди. Відповідно, через application мобільний можна зразу переходити на відповідний об'єкт. Шаблони перевірок – це те, що можна проводити з даним класом об'єктів. І самі перевірки, поточний стан, динаміка стану. Все те, про що я говорив. А це тут граничні обмеження – це історія того, планів, коли що потрібно зробити. Тут піврічна перевірка, комплексний огляд приміщень. Провести цей чек-ліст, комплексний огляд приміщення треба зробити. Це шаблон. І зразу можна буде зробити, якщо ця бірочка є на відповідному об'єкті, то зразу її считати і зразу почати перевірку. Так, це я вже повторююсь, тому, мабуть, поки все. Дякую. Якщо є питання, то давайте, або просто можете тоді там. До наступного разу. Я ж кажу, що я не буду старатися якось розвивати всю цю тему, динаміку, тому, може, якщо ви там наступний раз теж будете, то я думаю, що ви там щось нове почуєте для того, щоб зрозуміти, для чого це і як це працює. Дякую. На сьогодні, мабуть, все.